прийми, Господи Боже, жертву тобі приношену за святу Олега і за всіх померлих, за кого жертва приносить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слуг Божих, за всіх воїнів, за яких в ці дні споминаємо, за всі жертви війни і за всіх померлих із цієї родини, за кого сьогодні ця жертва приноситься. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, остави, відпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що в день і вночі, все їм і нам прости, бути благий, і чоловіку любить. Пресвятає Богородиця, моли Богородиця. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Слава навіки.